Завтра 8 машин виїжджає на передову. Це якраз у цих двох братів, які були задокументовані. Незаконне використання гуманітарної допомоги або благодійних пожертв у воєнний час та ще й в особливо великих розмірах. У цьому підозрюють двох братів ізланівців – Івана та Андрія Козаків. Про затримання чоловіків стало відомо 11 травня. Їм обрали запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внести заставу у понад мільйон гривень для кожного. Невже ви думаєте, що я дурний? Вкрасти гроші, не ставити ні один автомобіль на себе, тут Ауді купити, поставити на себе привселюдно, щоб мене взяли. Усе почалося у 2019 році. Тоді троє хлопців заснували організацію «Благодійний фонд «Милосердя заради майбутнього». 14 травня 2020-го на сторінці фонду у Фейсбук благодійники звітують про завершення першої благодійної акції в умовах карантину. Оскільки більше дописів на сторінці немає, ця акція, припускаємо, стала й останньою на той момент. Як зазначили у поліції, фонд відновив свою роботу і спочатку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Інформацію про збір коштів і передачу допомоги нашим захисникам розміщали не на сторінці організації, а робив це на особистій сторінці один із засновників – Андрій Козак. Ситуацію коментує його брат. І то, що нам інкримінують, що ми спільно з ним організували дану сторінку для того, щоб збирати гроші для Збройних сил України, прикриваючись благодійним фондом, який був відкритий ще в 17-му році. Ніхто ним не прикривався, ніхто його не говорив. Гроші він збирав як волонтер для себе, як волонтер від себе. І займався тою діяльністю, тобто суто так, якби від себе. Два позашляховики, які будуть виконувати виключно бойові завдання. Супер джип, який вже сьогодні відправляється. Цей джип організували ви. Два чергових джипи. Разом з автомобілем на передову для наших Збройних сил України ми відправляємо інші необхідні їм речі. Та у якийсь момент щось пішло не так. Поліція взялася вивчати цю справу. Ще на початку березня до оперативних підрозділів Тернопільщини звернулися місцеві жителі і повідомили про те, що їхні безробітні сусіди, які займаються волонтерством, почали купувати дорогі речі. Я займаюся підприємницькою діяльністю, не знаю, чому прокурор мене пред'явив як безробітнього. Дійсно, Козак Іван Васильович, зареєстрований як ФОП у Тернопільській та Волинській областях, за даними Open Data Bot, має кілька компаній. Наприклад, у Лановецькому районі спеціалізується на загальному прибиранні будинків. У Луцьку – спеціалізовані будівельні роботи. ФОПом є і Андрій Козак. А от благодійний фонд Козаків зареєстрований у Тернополі, хоча адреси засновників вказані у Ланівцях. Поліція ж у помешканні братів у Тернополі і батьківському будинку проводила обшуки. Вилучили автомобілі, валюту, гривні і амуніцію, яку мали передати на Схід. Виникає питання, навіщо волонтерити, так би мовити, від себе, якщо для цього є офіційний благодійний фонд? Будь-який фонд, який займається волонтерською діяльністю, повинен мати свою звітність. По даному випадку цей фонд не мав подібної звітності, тому на сьогоднішній день поліцейські і слідчі перевіряють, власне, куди дівалися ті кошти, які були перераховані на ті чи інші товари. Їдемо у Ланівці. Поспілкувавшись із сусідами, дізнаємося небагато. Люди більше знають батьків хлопців. Про них, кажуть, навчалися у тутешній школі, не уминають увагою, що дуже релігійні. Про звинувачення волонтерів чули, звісткою шоковані. Кажуть, якщо доведуть, вимагають покарати винних по повній. Що вони зробили дуже кепсько, якщо то так. Ну, а ми тут ніхто нічого. Ну, що буду казати? Він вежливий, вона вежлива. Ну, що буду казати? Не можна гріх брати на душу. Побачимо, що скаже. Слідство ще ж. Але такі поступки не можна пропускати, не можна дарувати. Там на фронті солдат чекає допомоги, а ти в диван кладеш валюту. Батьків я знаю, от брата знаю, а цих малих я не знаю. Вони такими шпендиками бігли колись там. По резонансу і те, що це, наскільки я знаю, бо мій син також волонтер, то таких випадків дуже багато в Україні. Про них поганого нічого такого не чула, щоб це був шок. Якщо їм є якесь виправдання, це так. Ну, як вони дійсно так поступили. Стільки моїх знайомих вже загинуло. І дійсно ж потрібна та допомога була. І так поступити. Довгий час не жила, і я просто цих людей не знаю. Але я не думаю, що вони могли б таке зробити. Люди молоді. Я їх не навчала. Я пам'ятаю їх по школі, але не навчала. А що пам'ятаєте? На жаль, нічого доброго.
У суді, коли братам обирали запобіжний захід, козаки своєї провини не визнали. Іван наголошував, усе передавали на фронт за офіційними запитами від військових частин. Також цей Range Rover сірий, я ще раз повторюю, він був придбаний. І поки що його використовували для поїздок. Він недавно був придбаний, 2 неділі. Там йому тече патрубок, ми останній раз ним не їздили, бо потрібно поміняти патрубка в тому автомобілі. З метою передання його на армію. Та є у цій справі ще одна ниточка. Організацію «Благодійний фонд «Милосердя заради майбутнього» заснували троє – брати-козаки і Дмитро Харчук. Останній зараз на передовій, служить у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Та з нами поспілкуватись час знайшов. Андрій хотів заснувати фонд, знав, що я зланець. Ізначало була задумка, щоб він, брат і батько були засновниками. Але так як він звернувся, щоб я йому підказав, як правильно засновувати організацію, тому що він не знав того, він запропонував стати співзасновником. От він збирав кошти, наскільки я знаю, частину його родичі за кордону гроші пересилали, частину він десь там сім'ї брав. Після того, каже, втратив зв'язок із Андрієм. Відновили спілкування з початком вторгнення. Дмитро знав про волонтерську роботу Андрія із дописів у соцмережі, тому і сам звернувся за допомогою. Привіз 2 автомобіля, повністю запаковані продуктами, там сигаретами, енергетиками, плюс Mavic 3, це квадрокоптер, там більше 100 тисяч гривень, тепловізор, тобто нормально. Історія з горе-волонтерами набула чималого розголосу. Шахраї, псевдоволонтери, чорні волонтери, як тільки не називали їх у ЗМІ. Дмитро Харчук такі заяви сприймає категорично. Каже, спершу доведіть вину, тоді називайте злочинцями. Адже це негативно впливає на роботу волонтерства у цілому і зменшує довіру благодійників, особливо з-за кордону. Та є й такі волонтери, які навпаки просять надати ситуації більше розголосу, аби іншим була наука. А поки триває слідство, вилучених Андрія та Івана козаків потроху відправляють за призначенням. Військовим. Зараз ми пропрацьовуємо механізм, а це близько 5 мільйонів гривень і також багато валюти, якої вилучено було вдома. Відпрацьовуємо механізм, щоб ці кошти попали саме в Збройні Сили на закупівлю зброї, паливомастильних матеріалів, щоб вони попрацювали туди, куди їх скидали люди. У поліції наголошували, частину волонтерської допомоги брати-козаки дійсно відправляли на передову, але підозрюють, що частину все ж таки привласнили собі. Слідство триває.